Тетяна Хутор, Сергій Панасюк, ще раз доброго вечора. Доброго я доброго з вашого дозволу привітаюся вже. Ну як вам це як як вам? Як засідання Конституційного суду? Те, що ми бачили, тому що людям, які слухали, дивилися в коментарях, читали, все сподобалося. Сподобалася позиція захисника Зеленського, але от як вам, як експертам цій галузі Ну, мені здалося, що це був як там, показательний урок, та і судді мені здалися професорами, які... Приймають у студента, чому тому, що е, Маєте ну, на увазі представника Зеленського? Абсолютно так. я не кажу, що представники е, парламенту були кращі. Але мені просто здається, що всі ми маємо зрозуміти, що Конституційний суд не буде вирішувати по цьому конкретному маленькому питанню і розглядати право, чи мав він користатись чи ні тим правом. Конституційний суд буде дивитись взагалі через призму конституції і в зв'язку з іншими нормами конституції. І мені досить сподобалось питання: а чи був резон користатись тим правом? Вибори все одно були б восени. І єдиною підставою, як на мене, розпускати парламент, це була політична підстава. Тому що дійсно у Зеленського зараз є е, наплив е, рейтингів, і він може може з цим скористатися. Але з іншого боку, конституційний суд не має встановлювати резон розпуску. Конституційний суд має дивитись на всі підстави, які б привели до такого рішення. Не ви зрозумієте, є три гілки влади. І не може одна гілка влади свавільно, навіть якщо є таке право, вирішувати долю іншої, тому що вони для того були і придумані три гілки влади і незалежні. Для того, щоб одна одну контролювати. І для розпуску, або будь для чого мають все одно бути, на мій погляд, мають бути причини. І не тільки можливість користання правом, а реальні причини, що це дасть, ну, грубо кажучи, для країни. Адже ми не кажемо про вас і мене. Ми кажемо про президента, який має керуватися загальнодержавними питаннями. І яка причина загальнодержавна? Та розпуску парламенту, окрім політичної, ви думаєте, що він вийде отак за букву закону? ширше буде дивитися? Мені так. здається, що це питання було більш рейтингове і політичне, і сам пан президент казав про те, що цього вимагає український народ, і немає довіри до українського парламенту. Це була його репліка, і його е, основна, як на мене, причина. А потім вже почали е, шукати е, і плюсувати там цих членів коаліції.